Слов'янські поліцейські затримали чоловіка, що пограбував пенсіонерку. 35-річний житель Слов'янська зірвав з шиї жінки золоту прикрасу. Свою жертву грабіжник запримітив напередодні, коли ходив по під'їзду і жебракував. У поліцію звернулася 81-річна жителька міста і повідомила, що вона відчинила двері незнайомцю, який зірвав з її шиї ланцюжок з золотою ладанкою та втік. За вкрадене чоловік отримав близько 1500 гривень. Тепер йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 4 років. Про це йдеться у повідомленні Слов'янського відділу поліції.